Вітаю в ефірі. Телеканал відкритий. Мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про роботу міської влади Дніпра в умовах воєнного стану. У нас в гостях секретар міської ради Олександр Санжара. Олександр Санжар, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, ранок у Дніпрі почався неспокійно, почався точно не з кави. Це обстріли, це 3 ракетних удари. В принципі, відголос їх чули майже у всіх районах міста. Оцінка міської влади, власне, що відбулося у нас в Дніпрі цього ранку? Ну, 8 рік іде війна, якийсь там 14-й чи 15-й день вже йде активна фаза війни. Ми бачимо, що війна почалася з ракетних ударів, і сьогодні ракетні удари були по місту Дніпру, але мені здається, ну, на велике щастя, воно не було по якимось важливим об'єктам, це була закинута взуттєва фабрика, на жаль, загинула людина, на жаль, дуже багато постраждало місцевих жителів від того, що вилетіли шибки і фактично мороз на вулиці. Але ну, це і все. Могло бути набагато гірше, і ми себе цим втішаємо. Звичайно, ми сподіваємось на наших військових, на нашу протиповітряну оборону, але, звичайно, врятуватися від таких обстрілів ну, практично неможливо. Тому звучить заздалегідь сигнал повітряної тривоги, і потрібно бути в укритті. В нашому випадку краще бути або вдома, або в бомбосховищі, але в бомбосховище немає сенсу бігти, якщо воно далеко. Тобто ти або живеш в бомбосховищі, вибираєш для себе таку концепцію, або знаходишся в себе вдома максимально далеко від вікон. Наскільки я розумію, людина, яка загинула, просто була на вулиці. Ну, слід, до речі, відзначити стосовно сигналу тривоги, який пролунав власне перед вибухами, він був ледь не за півгодини чи навіть за 40 хвилин, тобто оповіщення таке було. У інших регіонах, ми знаємо, у інших містах була дещо інша ситуація, але про це ми, я думаю, зараз не на часі говорити. Олександр Санчо, от стосовно цієї ситуації, ви буквально пару годин тому у соціальній мережі Facebook написали відповідного поста стосовно перейменувань. От для тих глядачів, хто, можливо, не читав, хто не користується соціальними мережами так активно, про що ви написали? Зрозуміло, там було багато коментарів. От як це? Я просто жартував, що в місті все перейменовано, куди попасти незрозуміло, і Збройні сили Російської Федерації там доповідають, що вони відбомбилися по Дніпру, а ніхто не розуміє, навіщо бомбити річку. Іде вулиця Шнеєрсона, іде вулиця Шухевича. Це я пишу просто до того, що коли йде ракетна атака, бомбова атака, не потрібно одразу викладати чіткі фотографії, чіткі відео, де можна побачити прив'язку, для того, щоб не було скориговано вогонь. Коли вже закінчиться повітряна тривога, ну, напевно, так. Але безпосередньо в момент цієї атаки не потрібно давати ворогові додаткову інформацію, куди попала там перша ракета, для того, щоб вони скоригували наступні точкові удари. Тому це заклик для всіх користуватися новими назвами, які невідомі на нашому ворогу, не викладати відео одразу. Ну, тобто, ну, ви бачите якусь ситуацію. Не треба робити якихось лайвів, стрімів з місця подій. Будь ласка, дочекайтеся завершення. Більше того, я можу сказати, що якщо хтось має досить розуму, щоб висунутися в вікно, знімати це все і щось коментувати, ну, просто наступна ракета, чи наступна бомба, чи наступний снаряд може просто відірвати такій цікавій людині голову. Тому, якщо є сигнал тривоги, будь ласка, будьте в укритті. Будьте в укритті, не знімайте нічого, не передавайте дані в соціальні мережі до закінчення атаки, для того, щоб не було коригування вогню. Будь ласка, так робіть. Так, Олександр Санч, в принципі, цю інформацію от на брифінгу, який відбувся сьогодні зранку, традиційний брифінг, який дає обласна влада, це і губернатор Різніченко, і мер Дніпра Філатов Борис, і голова обласної ради Микола Лукашук, ця інформація також впливала. От цікава ваша думка, можливо, навіть не стільки як секретаря міської ради, а як юриста. От така ситуація. У нас воєнний час. Ну, зрозуміло, ситуація змінюється кожного часу, йде посилення
посилення законодавства в плані якихось обмежень, в плані санкцій стосовно, скажімо, здачі, не знаю, інформації щодо блокпостів. От буквально вчора була інформація від СБУ, якась людина у нас у місті сфотографувала блокпост, переслала кудись до країни-агресора, і зараз їй за новим законодавством загрожує фактично до 15 років або довічне ув'язнення. І за це вона мала отримати $75. Ну, явно це не вартувало того. От так, повертаючись до вас, питання як до юриста. От коли, скажімо, йде така от атака, яку ми сьогодні спостерігали в нашому місті, чи як це було, скажімо, вчора у Кривому Розі, коли під Кривим Рогом було обстріляно аеропорт і також викладали певні відео, певні стріми, якщо я не помиляюсь, там в одному з каналів в Телеграмі був такий стрім. От чи має бути якась відповідальність для того, хто робить такі дії під час воєнного стану? Ну, фактично, це можливо кваліфікувати як державну зраду, якщо є умисел на державну зраду. Тобто, ще раз, не потрібно з цим гратися, не потрібно брати $75 і знімати блокпости, не потрібно викладати в прямому ефірі, не потрібно працювати коригувальниками для ворога, тому що ви самі розумієте, зараз ви працюєте коригувальником, завтра вам ракета прилітає на голову. Або скло якесь там і таке інше. Так, звичайно, звичайно. Тобто це в нас іде війна. Війна на те, щоб нас намагаються знищити. І тому від нас допомагати ворогу, щоб вони точніше по нам попадали, не потрібно. Давайте допомагати нашим. Так, ну у нас, слава Богу, ситуація, наскільки це можна в такій ситуації спокійна, тобто прориву на території області нема, але ми кожного дня бачимо кадри, в тому числі з інших міст, в тому числі із тих, які тимчасово окуповані, в тому числі з Маріуполя, в тому числі з Харкова. От, до речі, стосовно Харкова, які його називали першою столицею України, ну, першою столицею Радянської України, але тим не менше, багато культурної спадщини, власне, знищено. І ми пам'ятаємо те відео, коли фактично 1 березня відбувся такий точечний удар по площі Свободи, де знаходилася обласна державна адміністрація, повибивало шибки, знищило там бруківку, люди загинули, постраждали. От в цьому контексті, можливо, без таких подробиць, але тим не менше, наскільки у Дніпрі, у нашому місті, захищені саме адміністративні будівлі, це у нас знаходяться адміністративні будівлі і міської влади, і обласної влади? Адміністративні будівлі, вони були спроєктовані таким чином, щоб щось витримувати. Ми розуміємо, що в Харкові там потрапило 2 снаряди, тому там склалися перекриття, тому там були певні жертви. Ми зі свого боку розуміємо небезпеку, тому дуже багато людей працює дистанційно. І мінімально намагаються знаходитися в цих будівлях. Тобто просто попадання в будівлю, наприклад, міської ради, ну, воно практично ні на що не буде впливати, крім тих паперів, які там зберігаються. В основному люди знаходяться там десь в себе вдома чи десь в інших локаціях. Тобто в нас вже досить багато локацій, які належать міській раді, в наших комунальних підприємствах, в наших закладах, установах і так далі, і так далі. Люди там знаходяться і не знаходяться в центральній будівлі просто заради їхньої безпеки. От ви сказали стосовно паперів. Ну, все ж таки бюрократію ніхто не відміняв, і, можливо, навіть діяльність місцевих органів влади, там, і міської влади в тому числі, це, ну, папери мають значну цінність, не мені вам, як секретарю міської ради, це говорити. Якось, якщо, от, ну, уявімо таку ситуацію, не дай Боже, таке станеться, сподіваємося, що все буде спокійно, але якісь папери кудись дінуться, якось пропадуть, згорять, там, внаслідок не обов'язково удару, ну, щось таке станеться. От чи є вони якось оцифровані в електронному вигляді, тобто їх відновити можна буде? З 2015 року була прийнята концепція, що будь-який документ всередині міської ради, він є в оцифрованому вигляді. А вже з 2019 року йде електронне підписання документів. Тобто, звичайно, паперовий оригінал, він зберігається в певних місцях, але всі документи є в електронному вигляді, вони всі є забекаплені на серверах, сервери знаходяться за межами
будівля міської ради, це кілька бекапів є. І навіть якщо втрачається якісь документи, таке буває, там водою залило, там щось відбувається, там пожежа, ще щось. Хтось просто вкрав якийсь документ, так само були такі випадки. Ну нічого, з електронної копії роздрукували, завірили, що це є копія зроблена з оригіналу, і поїхали далі. Немає проблем. Так, до таких більше, можливо, політичних питань, хоча зараз намагаються політику не обговорювати, не на часі, власне, але тим не менше. От ми з вами зустрічалися у цій студії після минулої сесії міськради, яка минула, котра була очна, де депутати знаходились у сесійній залі, це було 23 число, 23 лютого. Власне, за пару буквально годин ввели надзвичайний стан, ми обговорювали в тому числі цю ситуацію у цій студії. От наступного дня сталося те, що сталося, власне, вторгнення повномасштабне з кількох боків Російської Федерації на територію України. Наступного дня була проведена сесія міськради вже дистанційна, до речі, у нас... Через день. Ну, я на наступний день після вторгнення, маю на увазі. 25 числа. До речі, ви нам тоді дали ексклюзив у цій студії, що буде проведена позачергову сесію. По її підсумкам, один з підсумків, це було оголошення про те, що у міській раді немає фракції. Тобто люди не могли спостерігати, як відбувається ця дискусія, скажімо так. Да. Потім міський голова про це написав, тобто, що за Гідом Геннадійовичем потиснули руку. Всі фракції, ну, фактично відмовляються на час війни від якихось своїх політичних прапорів. Ви працюєте з депутатами, що це означає на практиці, коли нема фракції фактично? На практиці всі тепер депутати в єдиному чаті, тобто нема таких, напевно, є фракційні чати, але є один загальний чат для всіх депутатів. Дійсно обговорюються такі, в основному, волонтерські питання. Організаційні питання, в мене там є транспорт туди, там кому потрібно, або мені потребується там така допомога, хто що може допомогти. І дійсно 64 депутати сидять в цьому чаті і йде абсолютно нормальне спілкування, забули про колишні чвари, забули там про взаємну критику. Всі працюють, всі розуміють, що напали на нашу країну. Вся країна згуртувалася. Це видно не тільки по нашому депутатському чаті, це видно по всій країні. Всі, кого вчора критикували, всі, кого там вчора обливали брудом, всіх, кого вважали некомпетентними, всіх, кого навпаки там дуже сильно любили, всі згуртувалися, всі прихильники там умовно різних політичних сил зараз пліч-о-пліч стоять на блокпостах, возять волонтерську допомогу, допомагають стареньким і так далі, і так далі. Тобто ми розуміємо, що в такий час немає сенсу ні сваритися, немає сенсу виясняти якісь політичне своє ставлення. Потрібно працювати на країну, на наше місто. Ну, виходить от на практиці. Ну, я дивлюсь, що так, звичайно. Угу. І, до речі, коли війна закінчиться, зрозуміло, це не назавжди. Будемо сподіватися, що вже скоро, що наша перемога вже не за горами. Ваше бачення, чи має бути продовжена така практика, чи на практиці, вибачаю за тавтологію, таке неможливо? Я думаю, що спільна біда об'єднує. Спільне щастя, воно не таке добре і вже буде роз'єднувати. Тобто чекаємо перемоги, а далі подивимось. Так, Олександр Олександрович, щодо очної частини тої сесії, яка відбулася, те, що могли спостерігати люди, зокрема в Ютубі, це розподіл бюджетних коштів, зокрема 100 мільйонів зняли з доріг. Це міська була програма, слід сказати, не державна, не обласна, саме міська програма, перенаправили на територіальну оборону. Там доповідала відповідний представник Фіндепу, фінансового департаменту, стосовно на що буде витрачено ці кошти. На практиці 100 мільйонів, зараз уже ми бачимо, 2 тижні, вже третій тиждень війни пішов широкомасштабної. Цих коштів саме на тероборону достатньо? Фактично ми в понеділок плануємо в 10 ранку ще одну сесію, знову ж таки пов'язану з виділенням коштів. Тому що ті кошти, які були виділені, вони дуже швидко вилітають. Це і закупівля, і рації, і технологічного спорядження, і палива. Дуже багато потрібно палива нашим захисникам, нашим службам. І ці всі статті видатків, вони
ці 100 мільйонів дуже швидко з'їдають. І ми розуміємо, що тут немає сенсу якимось чином економити чи якимось чином там забивати кошти там на майбутнє, тому що таке може бути, що в нас немає майбутнього, якщо ми не допоможемо армії. Тому практично всі кошти, які можна направляти, які є доступні, вони направляються на армію. Звичайно, не всі разом, тому що так неможливо ні витратити, ні правильно логістувати. Але такими порціями в тих об'ємах, яких ми можемо проводити закупівля, в тих об'ємах, які вимагає від нас в першу чергу армія, в другу чергу це забезпечення міста нормальною роботою. Ну, ви бачите, місто працює. І їздить комунальний транспорт, і всі сидять, і тепло подається в будинки, і працює і приватна газова служба, і електрична приватна служба так само працює, і вона дуже тісно взаємодіє з міською владою. Тобто всі аварії стосовно електрики, стосовно газу, стосовно водопостачання, вони там усуваються максимально швидко. Ми розуміємо, наскільки це важливо. Це важливо і для мешканців, і для наших захисників, тобто, щоб вони почували себе нормально, комфортно. От, до речі, стосовно наступної сесії, яка відбудеться вже 14 числа, 14 березня, на сайті міськради вже є відповідне оголошення, відповідне розпорядження міського голови стосовно її скликання. Є проєкти рішень. От про це можна? Про проєкти рішень для наших глядачів, щоб, оскільки там навіть те, що викладено, там без деталізації. Можливо, без зайвого, що там буде розглядатись, але... Та сама, більше 100 мільйонів гривень на територіальну оборону. Так, а от я там дивився, чи можливо я якось помилився, було видатків бюджету нашого міського бюджету, було, коли приймали бюджет, це 8 грудня минулого року, там було близько 17 мільярдів, зараз видатки будуть близько 20 мільярдів, навіть трохи більше. От це означає, що додатково буде виділено от цю суму? Чи я думаю, що ми зараз просто робимо, можливо, дефіцитний бюджет, краще запитувати у фінансистів, але ми кажемо про те, що ми переставляємо з тих галузей, що зафінансовані, наприклад, з департаменту житлового господарства, там списується там майже 100 мільйонів. І воно перекидається на потреби територіальної оборони, тобто це кілька департаментів, які взаємодіють з військовими підрозділами, з поліцією, з Нацгвардією. Так. І це інформаційної діяльності і інформатизації. Напевно, інформатизації. Та? Вони в першу чергу закупають планшети, закупають рації, закупають таке високотехнологічне обладнання, яке вони надалі передають. Департамент цивільного захисту закупає паливо, закупає матеріали. Ну, всі працюють в максимальному режимі, всі намагаються як можна швидше вирішувати ті завдання, які ставляться перед нами. І штабом оборони міста, яке очолює Геннадій Корбан, і мером міста Борисом Філатовим, і головою військової адміністрації Валентином Різниченко. Звичайно, всі вони розуміють, що відбувається. Вони намагаються виправляти ту ситуацію, яка є, і їхні розпорядження там максимально швидко потрібно виконувати. Так, Олександр Санч, от давайте не про документи, а про якісь такі конкретні ситуації, про те, що безпосередньо бачать наші люди. Ну, зокрема, ми спочатку нашої розмови говорили, що без локацій, без міток, але одну локацію ми можемо, я думаю, назвати. Це міськрада, і широко розголосено було, про це і міський голова писав у своєму фейсбуці, стосовно протитанкових їжаків, які були виставлені, ті, хто проходив центром міста, могли бачити біля міської ради, тобто там, не знаю, там чиновники, які приходили по своїх справах, там якось не знаю, як вони їх обходили. Міський голова написав, що це взагалі таке, що там за історія з цими їжаками. Ну, в дійсності була ініціатива в перші дні війни, коли ми бачили, що там в Мелітополі, наприклад, там заїхали окупаційні війська в міську раду, змінили прапор, от, і фактично безперешкодно туди зайшли. А відповідно, деякі наші, скажімо так, відповідальні особи вирішили захиститися. Міський голова побачив, що це не зовсім правильно, і в той же момент вже було зрозуміло, що ніхто так просто вже до міської ради не під'їде.
Тому ці їжаки були переставлені в ті місця, де на підступах, ну, якщо вже приїхали вже до міської ради, це вже значить, що вже все, що ми вичерпали всі можливості. І вже немає сенсу в саму міську раду вже захищати. Ну, ми віримо, що такого не буде, але треба передбачувати будь-які варіанти. Олександр Санч, от стосовно все-таки міська рада, от, можливо, для деяких людей, які живуть десь далеко від центру міста, там, не знаю, на житлових масивах західний там, чи північний, це щось таке далеке і незрозуміле. Тим не менше, це в тому числі і конкретні люди. От у міській раді працює після того, як реадміністрацію приєднали, понад 2000 людей. Це фактично 2% від населення нашого міста, трохи навіть більше. От що з ними? Як вони, ну, стосовно того, ходять на роботу, ви сказали, що намагаєтесь більш так, щоб дистанційно, щоб не скупчувати людей. Ну, і, до речі, ж ковід у нас нікуди не зник. Хоча про нього вже так всі підзабули. От тим не менше, чим займаються люди? Чи отримають зарплату? От як це? Я поправлю, не 2, а, напевно, 0,2%, так. Ага. Бо 1% – це 8 тисяч. Так, ну, можливо, да. Так. Не будемо зараз за математику. Да. Не проблема, там дійсно, ми кажемо про штатну чисельність, але ми кажемо про ту місткість будівель, які є в міській раді. Коли ми кажемо про адміністрацію, люди знаходяться по районним адміністраціям. В нас їх зараз 6. Коли ми кажемо про виконавчі органи, так само багато виконавчих органів мають свої окремі будівлі. Тобто будівля міської ради – це певний символ. Мінімально в неї зараз там ходить людей, але вона працює абсолютно в нормальному режимі. Тобто люди звертаються там за матеріальною допомогою. Люди звертаються за реалізацію своїх прав там, на надання соціальних послуг. Ну, тобто, там, наприклад, є люди старенькі, за якими потрібно дбати, особливо в цей момент. Розумієте? І особливо там, коли родичі, які могли хоча б якось допомагати, виїхали. Звичайно, соціальний напрямок дуже-дуже сильний. І ми розуміємо, наскільки багато людей лишилося в такому уразливому стані. І ми волонтерів залучаємо, тобто штаб оборони міста дуже активно працює з координаційним штабом волонтерів, який очолює Юлія Дмитрова, а вона є працівником саме соціального департаменту. Заступник голови. Так, заступником директора соціального департаменту і заступником міського міського голови. Так, так. Тому намагаємось максимально координуватися з волонтерами для того, щоб надати якусь можливу допомогу тим людям, які зараз знаходяться в уразливому стані, а ми розуміємо, що зараз дуже багато таких людей. Так, ну і щоб проговорити, можливо, чи слід людям, які потребують якоїсь допомоги, там тої ж матеріальної, наприклад, допомоги, звертатися безпосередньо до міськради, я маю на увазі фізично приходити? От. Чи через віконечко? Дивіться, ще раз, є виконавчі органи, які знаходяться за межами будівлі, але нічого не заважає там кинути це в скриньку, нічого не заважає там через когось передати. Дуже багато людей спілкуються зі своїми депутатами. До мене як депутата там надходять там якісь там прохання там когось кудись завести, щось зробити, комусь там вікна заклеїти, ще щось. Ну і намагаємось там вирішувати по мірі можливості. Ну, в принципі, я думаю, під час пандемії, початку пандемії ці механізми вже якось відпрацьовані, тобто такої дистанційного, в тому числі спілкування. Так. Олександр Саныч, стосовно, от ви сказали, що в тому числі волонтерством займаються працівники міськради. От про це можна докладніше? От як вони займаються? Напевно, хтось займається гуманітаркою, збором гуманітарної допомоги, хтось займається біженцями, тобто ви так відпустили людей у вільне плавання в цьому плані? Як? Ні, насправді ми розуміємо, що кожен депутат, він по суті волонтер. Так? Угу. Кожен депутат – це лідер своєї громади, тобто він спілкується з тими виборцями, які його вибрали, з головами ОСББ. Я з чиновників в тому числі маю на увазі. Так. Угу. Тобто кожен депутат вже навколо себе там гуртує якихось людей, розуміє їхні потреби і якимось чином там реагує на ті потреби. Кожен чиновник так само.
зараз в кого нема там особливо великої роботи, там дуже багато людей записались до ТРО, дуже багато записались до добровільних збройних формувань, дуже багато волонтерять, тобто от мої там заступники, помічники, вони там, напевно, там більшу частину дня займаються волонтерською роботою, там їздять на машині, там щось розвозять, тому що є багато волонтерів, які не мають транспорту і там якимось чином допомагають. А тих, в кого є транспорт, то от я всіх закликаю, в кого є транспорт, будь ласка, координаційний штаб волонтерів знаходиться на Січеславській набережній 29А. І, відповідно, якщо у вас є транспорт, можете допомогти, бо транспорту зазвичай не вистачає. І люди, які мають транспорт, ну, вони завжди можуть там якимось чином кудись доїхати, щось важливе довезти, особливо в сьогоднішніх умовах, коли є і проблеми і з паливом, і воно досить дороге. Тобто, вже, в принципі, там, надати свій транспорт – це вже величезний плюс. А люди віддають все. І не тільки транспорт, але свій час, свої гроші. Тобто нація згуртувалася. Так, ну і в принципі стосовно тих потреб, те, що необхідно штабу волонтерів, у Фейсбуці так і називається група «Координаційний штаб». Далі продовжувати не буду, не пам'ятаю точно назви, просто вбиваєте «Координаційний штаб», це для наших глядачів. Воно вам видає, там буквально кожну годину ті потреби, які є, вони викладають, і, тобто можна з ними координуватися і приходити на Січеславську набережну 29А, Дніпроцивільпроект, це будівля. Олександр Санчаут, до речі, до ТРО, до ЗСУ пішли якісь чиновники, депутати? От я бачив, Буйволюк пішов, це департамент парків. Так, Буйволюк зараз саме і очолює добровільне формування, яке називається «Варта Дніпра». Це добровільне формування, створене при територіальній обороні. Тобто люди мають власну зброю, видають їм якусь зброю, відповідно, це буде таке формування, яке допомагає ТРО. ТРО, відповідно, як територіальна оборона, це вже є військовий підрозділ, там видають форму, потрібно жити в казармі і виконувати ті команди, які ставляться. Ну і вище знаходяться Збройні Сили України, звичайно, через призов можна попасти або в ТРО, або в Збройні Сили, особливо хто має бойовий досвід, хто вже з 14-го року воював чи якимось чином там забезпечував діяльність армії чи тилу. Відповідно, всіх чекають, від всіх просять допомоги, і кожен може допомагати по мірі власних сил. Олександр Санч, буквально 30 секунд у нас прямого ефіру лишається, але не можна не спитати. Те, що обговорюється у соцмережах, це де ті чи інші представники влади, там ті ж народні депутати, топ-чиновники нашої держави. От стосовно топ-чиновників Дніпра, керівників департаментів, мера міста, власне, начальники управлінь, де вони? Вони в Дніпрі, вони виїхали як? Наскільки я знаю, ніхто не за кордоном з наших таких високопосадовців в міській раді. Всі працюють, всі або волонтери, або допомагають армії, або просто працюють в координаційному штабі, в штабі оборони, в тих органах, які забезпечують життєдіяльність міста. Я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з секретарем міської ради Дніпра Олександром Санжаром. Тримаємося і обов'язково переможемо. На все добре.